троянка, мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа піянка, hey! Мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа піянка, hey! Русин – то насамперед дуже практичний чоловік. Кожен з русинів рішає свої практичні проблеми. Як нагодувати, як вивчити дітей, як заробити таку копійку, поставити собі дом, такий, як у сусідів, то значить великий. Ну, пак тепер мають проблему, як тут дом содержати, бо оказалося, що будувати дома на 500 квадратних метрів про нормального чоловіка, то не. Ти говориш про Європу зараз? Це ту я кажу про Подкарпаття, де тепер, так що я тепер наповнений тим інформацією, може за то так тепер ще реагую, бо послухав йому ужгородських своїх колег. Ну, нічого це не змінило, розумієте? Що казали на початку 90-х років, та і тепер починають зараз говорити. Ця конференція, хоч вона малочисельна, але на мій погляд, вона дуже буде продуктивна у перспективі. Чоловік може признавати себе належним до якоїсь нації, до народу, але може і не хвастуватися, скажімо, язиком. Угу. Тому що йдуть процеси асиміляції, іде звуження сфери общення на тому своєму язику. В кінці концов може таке статися, що і втратиться язик. Але душа народу, переконання в тому, що він належить до тої чи іншої нації, остається. Бо, наприклад, колись австрійці були під німцями, і вони засвоїли німецький язик, а вони не кажуть, що вони німці, вони кажуть, що ми австрійці. Mm-hmm. Ну, канадяни, наприклад, англоязичні канадяни, франкоязичні, французькоязичні канадяни, не кажуть, що вони англічани або французи, кажуть, ми канадці. Вашу думку, що є головнішим зараз? Зберегти свою ідентичність, свою культуру, свою духовність? Це головне проголосити, що є така національність. Русин. Ну, проголосити – це одне діло, а друге діло – потвердити. Чим потвердити? Для того є, перший елемент – це язик, розумієте, який народився з народженням народу. Народ народився і народився одразу язик. Тому що коли народ народився, він жив у якомусь окруженні природному, він мусив назвати, як трава називається, як називається річка, як то називається якийсь бурян і так далі. То він складав свій язик, свою лексику, базу язикову складав. Но. Тепер треба обряди, аби додержувалися. Це то колядування, це то вінчовання, це то там поливання на Юрія, як поливають, це чомусь поливають. Ну і другі. Віра, файно, розверніться. Село Biloveža je známe tým, že v ním pôsobili Aleksandr Duchnovič i Aleksandr Pavlovič, naši rusínske buditeli. Aleksandr Duchnovič bol maďarským biskupom za trest vyslaný do sela Biloveža, bo tam bola chudobný národ, tak bol za to, že bol pan slavista, bo za to, že bol Rusín, tak ho dal do Biloveža za trest. Aleksandr Pavlovič už sa prosil
до села Біловежа, за те, що був там батько Духнович, та Павловича просив, щоб там творив, щоб парох, біскуп приложив до села Біловежа. Бо інакше Павлович достав мені синку до Кошин, мав іти на гімназіум. Учитель не хотів до Кошин на добру роботу, але хотів до Біловежа. Proto Bovicovi vážil Barc Duchnoviča. No a Duchnovič za ten trest byl tam 6 rokov a Pavlovič byl v Biloveži 12 rokov. Я того, що не йде на війну, а каже, за 2-3 рочки вернуся додому. Але 2 рочки минули, хлопці з війни йдуть. А з під мого милого, каже, лиш коня ведуть. Ведуть коня, ведуть на чорно покритий. Віддав, каже, мій миленький на війні забитий. Тоді то вона вже собі дасть що справу, що вже мого милого не буде. Вона каже, він каже, ой, не плач, дівчино, не жалуй такого, є нас 200 тисяч, вибирай одного. Вона каже, аби вас так було, як піску морського, не було, ні не буде, як мого милого. Паночі, у вас дуже файна вимова, ви файно говорите по-нашому. У вас село Русинське? Чи? У нас село, там де я живу. Я вже 21 рік, як я мені переселив з Мараморщини, як священник там, у нас можемо казати, що мала Європа. Чому? Там у селі у нас 6 єдність, які тут етнічні. Жиють так, румуни, жиють русини, словаки, німці, мадяри, цигани. Так що мала Європа, які жиють у мирі. Кілько є у вас русинів приблизно в селі? Та у селі є, можемо казати, не 350 членів, які ходять до церкви, і у нас я служу по старослов'янському церковному. Бо кажуть, що лючимо дітей малих, йде до церкви. Не кажеш, коли вже має 18 років, йде до церкви. Або 20. Ні, візьми дитину, як так як нас навчили. Мама або тато взяв дитину у руки та проніс до церкви. Вона ще знала хрестити, хрестити, бо знала молитву Божу. Не йде вже, коли, та не знаєш, йде у 20 років, каже, я не йду, бо не знав, що там є, або що там каже піп або пуп. Ні, він каже, йо, службу Божу ще служи, казання файне. Візьми дитину та прийди, не каже, йди до церкви. Візьми її за руку і найведе вона нас учить, так як нас вчили. Тема доповіді свої. Задача дослідника вибрати з цих записаних текстів оці от смисли, закладені меморатом, тобто інформантом, і достовірну інформацію здобути. Наша русинська школа була перейменована українською школою. З того наші люди ще бояли присідління, так, Гонка, Зачалися перейменувати, або давали собі писати до докладів, що суд словаці. Поза України, ну і як науковим. Я не виступувала як науковець, який голосить якісь концепції, а концепції в відношенні до русинства, до головної теми, яку почати ще розміряти. Mám veľmi predumány, mohla by mi ich vyhlásiť. Ja prosto svoje vystúpenia mám aj informáciu po dní, tak byli dva nastupné vystúpenia k informovania, čo sa robiť v tým prostorí. Mm-hmm.
живемо і співаємо. І від всіх народів, що живуть в Карпатах, фестиваль для тебе, Україно мати. Маємо надію, що наш праздник зачарує ушедких фолк-музиків танцями та співанками і вкаже в ширку глибину культури нашого русинського краю. Червона ружа трояка, вважати відкритим.